Це черга на вакцинацію в епіцентрі. Як повідомили нам тут на місці події, зранку людей було ще більше і вони в черзі стояли аж до дороги. Як нам відомо, тут люди чекають і по півтора години, і по дві години. І нагадаємо, що раніше, ще близько 3 тижнів тому, центри вакцинації практично пустували. Кожен день такі черги. Зараз, можливо, такі є моменти, що заставляють на роботі, як вони кажуть, заставляють. Можливо, людям треба вже зараз більше, ніж колись, не знаю. Ну, черги постійно такі. Тут центр вакцинації. І вихідний, і всі дні, до 8 вечора. Тут центр вакцинації працює близько місяця. Відколи почалися такі масові бажання? Ну, відтоді, як почалися, тут більшість людей, напевне, з районів цих приїжджають сюди і бачать, що тут можна вакцинуватися і вакцинуються. Як лікарям працювати в такому режимі? Бо кожен своїм характером. Важко працювати тільки через те, що треба багато робити такої паперової документації, люди без декларацій, це треба певний час їм приділити. І відповідно створюються такі черги і. Ті люди, які мають вже декларацію, їх швидше можливо провакцинувати, а ті, що не мають, то треба, звичайно, підтягувати системи, викладати декларації. Часто займають дуже багато часу. Так. Тут в цьому закладі так. Чим вакцинують тут і скільки приблизно людей на день? Тільки Комірнаті, тільки цією вакциною. Виробник Pfizer в Комірнаті. І наразі тут більше ніякої немає вакцини. Скільки? 300-400. Ого. 500. Кожен день. Ну я не знаю, бо чоловік має Ви не взяли дозволу директора. Будь ласка, виходьте. Я буду викликати поліцію. Викликайте поліцію. Ви з директором нашим не домовились. Я буду викликати поліцію. Я повідомила про те, що... Кого ви повідомили? Я повідомила, була в кабінеті директора, повідомила міську раду. Ви повідомили, чи ви взяли дозвіл? Це ж різні речі. І мені не потрібен дозвіл на те, щоб об'єктивно показати роботу центру вакцинації. Це громадське... Так. Скажіть, будь ласка, ви очікуєте на прийом сімейного лікаря? Так. Чи пов'язаний ваш прихід сюди з ковід-сертифікатом, можливо? Так. Хочете забрати його, так? Так. Чи давно чекаєте зараз тут в черзі? Півтора години. Ого, просувається трохи черга перед вами, більше людей було? Переді мною були люди, які від 8 ранку. І вони тільки зараз пішли. Ого, так. Зрозуміло. А чому ви вирішили прийти за сертифікатом, а не згенерувати його в дії, до прикладу? Він в мене вже є. Ага, вам але потрібно мені паперовий. Треба документ на роботу. Що робити? Я не знаю, куди. 30. Людина.